Зізнаюся, що мене тривалий час тривожило одне запитання. Якщо Біблія – це послання Бога людям, то чому вона так складно написана? Якщо Господь хотів відкрити себе, свою сутність і своє серце, то чому було б не сказати прямо і конкретно? Люди, я – Бог. Ось який я. Ось чого я від вас чекаю. І написати щось дійсно дуже схоже на просту і доступну інструкцію. Але по факту ми бачимо у Біблії не так багато прямої мови від імені самого Творця. Більшу її частину складає опис різноманітних подій. А ще різного роду юридичні моменти, церемонії, родослівні, афористичні вислови, поезія і навіть персональне листування різних людей. Навіщо ж Бог скористався такою формою? Невже було не простіше розписати все конкретно і по пунктам? Я деякий час розмірковував над цим, аж доки не збагнув. Господь умисне використав таку розмаїту подачу, щоб показати нам, як Він говорить з людьми і до сьогоднішнього дня. Наприклад, якщо Він у Біблії відкривав себе через різні історії, то Він і до сьогоднішнього дня говорить до нас, коли ми аналізуємо події, через які проходимо. Або коли тоді люди чули Бога через спілкування один із одним. Скажімо, коли апостол Павло писав листи до своїх друзів, до свого духовного сина Тимофія чи до свого товариша Филимона, то Бог і тепер може говорити до нас через інших людей. Головне, щоб ми були готові це почути, розрізнити і прийняти. Одним словом, мені відкрилося, що така різноманітна і складна будова, структура Біблії – це не перешкода, а перевага. Бо так Господь показує, як Він звертається до нас в кожній епосі, у кожному поколінні і навіть у наш час. Звісно, у кожного з нас бувають моменти, коли Бог промовляє до нас дуже ясно і очевидно. Наприклад, ми відчуваємо у серці «Ось це зроби» або «Цього не роби». І, звісно, кожна із таких ситуацій, кожне з особистих відкриттів має обов'язково узгоджуватися і відповідати написаному Божому Слову. Але навіть тоді, коли ми не чуємо Господа чітко і ясно, Біблія показує нам цілу палітру різних способів, якими Він продовжує звертатися до нас, тільки не словесно, не вербально, а різними іншими каналами. Тому щоденно молімося і читаємо Біблію у своїй таємній кімнаті. Але потім, коли ми вийдемо із неї, залишаємося на зв'язку із Богом, очікуючи, що Він може і далі говорити до нас. Через ідею, яка раптом відвідала наш розум. Через людей, які можуть дати нам хорошу пораду. Через обставини, якими Бог стукає до нашого серця. Через події, які відбуваються у світі. У всьому, що нас оточує, ми можемо відчувати Божий почерк. І в будь-яку мить знати, Він тут і поруч. Він може проговорювати до нас через абсолютно неочевидні речі. Через вогник свічки, яка продовжує горіти у темряві, через теплий дотик ковдри, через шум генератора десь неподалік. Він може проговорювати до нас через підтримку друзів, які не покидають нас. Бо зрештою, сам Бог завжди і у всьому разом із нами. І тому, що б ми не проходили, з чим би зараз не боролися, які б труднощі не зустрічали, давайте продовжувати вірити. Він поруч, Він не мовчить. Він говорить по-різному. Головне, щоб наше серце було на Його хвилі і було здатним Його почути. Хай допоможе нам в цьому сам Бог.